Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, сьогодні поговоримо про життя святого пророка Софонії. Святий пророк Софоній жив за часів правління царя Йосії, за 600 років до Ісуса Христа. Родом він був із гори Саравата, а батьком його був чоловік на ім'я Куша, який походив із покоління Симеона. Пророцтво святого Софонії ділиться на три глави, де він провіщає страшні Божі кари, які нападуть на місто Єрусалим, місто нечисте і осквернене, яке не чує слів, яке віддаляється від Господа, не наслідує його на поумлення і не намагається наблизитися до Бога. Цари цього міста – леви ревущі, судді – вовки вечірні, які навіть кісточки не залишають. Так, метафора гарна. А пророки – віроломні, священнослужителі – оскверняють святині і руйнують закон. Однак після покарання, після кар, Господь завжди подасть прощення і дасть народам чисті уста, якими вони зможуть славити і прославляти ім'я Господнє та служити йому єдинодушно. Закінчується його пророцтво заповітом про прихід Христа Спасителя, Месії. Пророк Софонія помер своєю власною смертю, природньою смертю. Отож, можемо бачити, дорогі, у Христі, що Господь часто посилає певні випробування, певні кари навіть, але робить це для того, щоб очистити нас, очистити наші вуста і наше серце, для того, щоб ми могли йому вірно служити і з чистим серцем славити його ім'я. З Богом!